Доброго дня, з новинами наживо Юлія Вознюк. Сьогодні в Україні можуть запровадити воєнний стан. За це цієї ночі одноголосно проголосували на засіданні Ради національної безпеки та оборони. Нагадаємо, 25 листопада у Керченській протоці росіяни атакували українські військові кораблі, які здійснювали запланований перехід з Одеси в порти Маріуполя та Бердянська. Станом на другу годину дня було відомо про 6 поранених українських моряків. Це кадри тарану нашого судна російськими військовими на Керченській протоці. Давай! Давай! Лівна рука! Варто! Як розповів начальник Генерального штабу Віктор Муженко, під час переходу 3 кораблів Військово-морських сил Збройних сил України на їхньому борту було 23 військовослужбовці. У зв'язку з ситуацією 25 листопада о 22-й президент України Петро Порошенко зібрав засідання воєнного кабінету та Ради національної безпеки та оборони. При переході кораблів із зони очікування до пункту постійного базування десь на відстані 13-14 миль від узбережжя Крима, в районі 40 кілометрів південно-східніше Керчі, кораблі, які супроводжували судами і кораблями Російської Федерації, були обстріляні, заблоковані і по ним було застосовано озброєння. Зброя застосовувалася на ураження. Отримали поранення наші військовослужбовці, після чого зв'язок з даними кораблями припинився і був втрачений. На цей час доля військовослужбовців, моряків Військово-морських сил України нам невідома. Є така інформація про кількох поранених, яким вже, вроді, надається медична допомога. Яка кількість поранених? По нашій інформації було 6 чоловік. За словами міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, у діях російських військових є ознаки акту агресії. Росія фундаментально порушила всі принципи свободи судноплавства за умови недотримання також всіх фундаментальних принципів безпеки судноплавства. Таким чином, проти наших вояків і проти наших кораблів здійснено 2 акти агресії. Президент України Петро Порошенко ініціював ввести воєнний стан в Україні на 60 днів. Сьогодні о 16-й годині це звернення розглядатиме Верховна Рада. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. За всю історію незалежності в Україні ще ніколи не вводили воєнний стан. Наразі прикордонники працюють у посиленому режимі охорони кордону. Аліна Бабій, Тетяна Гордєєва, новини. Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його в червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджує цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його в червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджують цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Запровадження режиму воєнного часу передбачає наділення військових підрозділів держави надзвичайними повноваженнями. На життя громадян це впливає так. Може бути запроваджено комендантську годину, як у всій державі, так і в окремих регіонах. Тобто для переміщення людям будуть потрібні документи, у деяких випадках спеціальні перепустки. Працездатні громадяни за необхідності мають працювати на потреби армії чи мобілізуватися до війська, а також віддати військовим своє майно у тимчасове користування під розписку або ж і зовсім. Натомість власник може вимагати у держави компенсації. Крім того, військовики отримують право вилучати техніку, якщо її використання суперечить умовам воєнного стану. Діяльність політичних партій чи громадських організацій заборонено, якщо, на думку військових, вона може шкодити суверенітету держави. Під заборону потрапляють акції, мітинги і волевиявлення, зокрема референдуми та вибори на всіх рівнях, як от президентські, парламентські та місцеві. Військовики контролюють роботу поліграфічних підприємств, видавництв та телерадіокомпаній.
Хто контролюватиме, які саме військові підрозділи? Це Генштаб Збройних сил України, яким на час надзвичайної ситуації керує президент України і секретар РНБО, командувачі сухопутних військ, військового флоту і повітряних сил, а також об'єднане оперативне командування, командири полків і дивізій, піхоти, артилерії, авіації тощо. Щоб військовий стан почав діяти, Рада нацбезпеки і оборони подає пропозицію президенту, його адміністрація готує відповідний указ, президент його підписує, парламент голосує, необхідно щонайменше 226 голосів «за». Введення режиму воєнного часу не передбачає виконання усіх цих пунктів. Зокрема, вчора опівночі президент Петро Порошенко розповів, плани ввести військовий стан в Україні не передбачають оголошення війни та негайної мобілізації. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. Чи введуть нині воєнний стан в Україні, вирішить парламент. Голосуватиме сьогодні о 16:00. Інна Мельник, новини. Для дітей з порушенням розумового розвитку у Вінниці організували заняття, які допомагають дітям з аутизмом не лише соціалізуватися, а й підготуватися до участі у спеціальній олімпіаді України. Детальніше далі у сюжеті. Один, ще, два, початку лівий, три, ще. Фізичні вправи під керівництвом тренера виконують діти з порушеннями розумового розвитку. Василю Гулько 14 років, хворіє на аутизм. Мені заняття подобається, тому що багато цих упражнень, спортивних упражнень. Мама Василя Світлана говорить, такі вправи допомагають її особливій дитині знайти друзів та соціалізуватися. Моя дитина навчається не на інклюзії, а на індивідуальному. І він не часто бачить дітей, до того, що у нього, навіть якщо ми ходимо в клас, немає друзів, а це вже 9 клас. А тут вони вже всі один одного знають, так чи інакше вони здружилися, вони спілкуються, і в них є якась можливість скоріше соціалізуватися і знайти людей, які їх розуміють. Ініціювали спортивні заняття для дітей-аутистів представники громадської організації «Центр соціалізації та реабілітації дітей з аутизмом та іншими розладами розвитку». Її керівник Олеся Самойленко говорить, дітям з подібними нозологіями фізичні навантаження необхідні. Заняття проходять у формі гри. Хто відчуває себе сильним в цьому напрямку? Ми дуже раді будемо, щоб долучалися нові люди і будемо намагатися розкривати потенціал цих людей, щоб наші діти, наша молодь мали змогу такого розвитку і мали змогу власних перемог, власних досягнень. Організатори сформували три групи за віковими категоріями. Окрім дітей та підлітків, спортом займаються і ті, кому за 20. Тетяна Завальнюк виховує сина з аутизмом, якому нині 24 роки. Жінка каже, подібні заняття дають можливість особливим людям бути справжніми. Дитина, ось вона щаслива. Я бачу, наскільки він у захваті, хоча тут різного віку дітки, він вже досить дорослий, але він і допомагає, і все йому дуже подобається. Неймовірний тренер, він зразу з ним в контакт, тому що такі дітки, вони трошки особливі, вони дуже фільтрують чітко, емоції не приховають. Спортивні тренування для дітей проводить Леонід Зіньківський. Він є тренером спеціальної олімпіади України, в якій беруть участь люди з порушеннями розумового розвитку. Спочатку батьки допомагали їм повністю всі вправи виконувати. На сьогодні батьки приходять, спілкуються між собою, а вони вже як нормотипові діти працюють. Все повинно бути тільки на те, що вподобання дитини, чи це буде дитина, чи це буде вже підліток. Аби і надалі розвивати у дітей спортивні навички, благодійники подарували юним футболістам форму та спортивний інвентар. Організатори кажуть, до занять можуть долучатися всі охочі, групи інклюзивні. Тренування відбувається щосуботи на базі 10-ї школи. Нині команди готуються до змагань з футболу та волейболу, які пройдуть навесні наступного року. Наталя Колодій, Ігор Самчук, новини.
Наразі у мене все. Одразу після новин дивіться марафон щодо захоплення українських кораблів в Азовському морі. Протягом дня у прямому ефірі у студії Суспільного політологи, військові та посадовці говоритимуть про наслідки атаки для України та її значення у міжнародному контексті. О 16-й заплановане позачергове засідання Верховної Ради, на якому депутати мають розглянути питання запровадження воєнного стану в Україні. Новини та обговорення дивіться наживо у марафоні на всіх телеканалах Суспільного. Зокрема, на UA Вінниця. Я ж прощаюся з вами. Бережіть себе.